Вітаю вас! Хочу вас попередити. Точніше, не стільки я, скільки комісія по цінним паперам. Точніше, Національна комісія України з цінних паперів та фондового ринку. Значить, дивіться, ви дуже часто любите кричати, вас що ошукали, шахраї, куди дивиться влада, от дивиться. Що ви зрозуміли, у нас Національна комісія по цінним паперам та фондовому ринку відслідковує ситуацію на ринку, дивиться рекламу, соціальну мережу і так далі, і складає так званий перелік ненадійних інвестиційних проєктів. Що це означає? Це означає, що вас попереджають, що якщо ви будете мати справу з цими ненадійними інвестиційними проєктами, велика ймовірність, що ви втратите гроші. Зараз ми це і подивимося. Дивіться, це сайт Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Вони от в даному випадку додали 18 проєктів. Ну, бачите, називається кейсів. Красиво звучить. Давайте подивимося, що це таке. Ну, по-перше, ви бачите ось. Emega, Global, Hetter, Acut, Co, Capital, Explorer. Я думаю, ви час від часу навіть зустрічаєте, вам реклама, скоріш за все, приходить. Тому що ці структури дуже активно використовують рекламу в соціальній мережі. Дуже активно. Вони, так сказати, максимально викуповують рекламу, її грузять. І навіть якщо ви, ну, якби і не шукали, то вони на очі попадають. Потім дивіться, є така методика, коли наймають так званих псевдоекспертів, на жаль, такі люди є, вони за гроші починають вам розповідати, як вони розбагатіли. Дуже, тим паче вони починають так, от, я до цього не мав можливості купити хліба, а тут я купив Бентлі, пішло. Да, буває фотографія, що вони на фоні Бентлі, дорогих яких-то курортів, да. Ну ви самі розумієте, фотографія нічого не значить. Але вони дійсно, дуже часто буває така ситуація, от починають виливати бахнюку, Національний банк, ноги витирають, і тут же зразу говорять, а от, і от, будь ласка. Потім ви, якщо подивитесь, тут більша частина, да, тут Форекс-клуби є, і біточок. От, бачите, тут даже як назвали, Київський Credit Union Bank. Ну, нема. Ніякий не банк. Аферист. Але тут дуже багато пов'язане із біткоін. Ну, біткоін і інші криптовалюти. Псевдокриптовалюти. І тут дійсно ви можете знайти неймовірну кількість парад, як можна розбагатіти, якщо ви купите, продасте. Тим паче вони як пропонують. Ви можете купити самі, вони за вас можуть купити. Потім вони можуть вам порадити, що купити, як купити. Ви можете купити в портфелі, без портфелю, як хочеш. Мета одна, щоб ви віддали гроші. І з ними право попрощалися. Так, да, тут розрахована ситуація, яка вас якби спонукають, а потім, відповідно, це. Звертаю вашу увагу, що всі ці компанії, от вони сайти і так далі, ви їх ніколи не знайдете. Традиційно вони всі зареєстровані, як правило, таким-то офшорах, напівофшорах. І навіть якщо ви потім будете намагатись розібрати свилинку, ж ви ж обіцяли, ви ж ви їх не знайдете. Вони дуже часто ще як шахрають. Вони дають можливість вам виграти, але ви бачите там на сайті, все, і говорять, ви стали брилянтовим власником, ви зараз володієте біткоїном на суму мільйон доларів. А потім, коли хочете помінятися біткоін на мільйон доларів, вони зникають. Ну не працює, глючить, не працює. І ви не можете зрозуміти, як же так, де ж ваш мільйон? Не де. Ні, там дійсно різні методи шахрайства використовують, їх шахрайство. І от комісія вас попереджає. Тобто, дивіться, вони не мають можливості, тому що, я говорю, це просто сайт. Зареєстрована ця компанія за межами України. Ну, закрити рахунок на яких-то островах вони не мають можливості. Ну, закон не дозволяє, висадити десант теж неможливо. І тому вони можуть, комісія тільки попереджає вас, що люди добре, дивіться, от ми вас попереджаємо. Дуже великий ризик. Якщо ви будете мати справу з цими от хлопцями, то велика ймовірність, що грошей ви не знайдете. Вас просто шукають. Ми вас попереджаємо, пояснюємо, ми ще раз пояснюємо. Але
Якщо ви хочете ризикнути, якщо ви вважаєте, що ризик все-таки еквівалентний прибутку, будь ласка, нема проблем. Але потім, будь ласка, не треба плакати, ридати і кричати, ой, це нас влада, ні, не влада, це ви самі. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, дивіться, в світі завжди є якби, два напрямки. Є традиційні методи інвестування, це депозит. Да, маленький відсоток. Це у нас маленький. Ви ще в Європі не бачили. Ви знаєте, що там є деякі депозити на 5 років. На 5 років ви не можете раніше їх забрати. А відсоток 0,2 річних. Да, як воно? Ну жах, ну нема нічого. Мало того, вони ще беруть з цього податки, ну, з 0,2, і ще беруть гроші за обслуговувати депозит на рахунку. Тобто, в кінечному варіанті у вас буде якийсь мінус. Да, така ситуація. І така є. Да, є ще те, що в нас немає. В них є велика кількість облігацій. Ну, державної у нас є, це однозначно. Але в нас, наприклад, облігацій банків, ну, нема. Раніше були. І там дійсно є ситуація, що людям як пропонують, дивіться, от є депозит, там 0,2, а якщо ви купите облігації банка, там буде 1%. О, ну це ж багато, так. Да. І вони якраз спонукають, щоб люди купували облігації банків. Ну, банків, компаній, так далі. Державних цінних паперів, так, да, така ж є ситуація. Але, ну ж люди говорять, я хочу ще більше, тоді вам пропонують купити сертифікати інвестиційних фондів. Так, да, на відміну від депозиту, там не зрозуміло, який буде прибуток. Він не гарантований. Але це легальний бізнес, легальний ринок. І ці сертифікати от ви купуєте, ці гроші інвестуються на фондовий ринок. Ну, частіше це американський, європейський, японський. І за рахунок прибутку ви отримаєте теж доход по своїм сертифікатам. От така ситуація. Можливо, ще чули такі накопичувані страхові рахунки. Так, да, є такі. І в нас воно існує. І ви теж можете скористатись цими послугами. Це все легальний білий ринок. Ну, якщо ще, наприклад, ви можете самі стати інтернет-брокером, ну, зареєструватися і так далі, і самостійно купувати, продавати акції, на біржі і так далі. Ну, це ще є час і бажання. Так, да, така ситуація існує. Це все, що називається легальний ринок. Так, да, там треба платити податки. Так, да, в деяких моментах ви скажете, я б хотів би більше прибутку. Ну, я розумію, але ж не так завжди. А є нелегальне. Ну, що таке нелегальне? Казино. Хоча казино легальне, ну це вважається азартне. Букмекерська компанія, форекс-клуби, ну от зараз біткоін пішов. Де ви маєте можливість ризикнути і пограти. Ну, от як граєте в гру, так і тут. Відповідна держава за вас не відповідає. Ну, скоріше за все, ви податки не платите, і на то пішло. Але, якщо так трапиться, що всі ваші гроші зникнуть, це ваш ризик. Вас ось попередили, будь ласка. Цілий перелік компаній, яких не треба працювати. Але це не значить, що ви не маєте права з ними працювати. Маєте право, працюйте, ризикуйте. Можливо, вам підфартить. А можливо, ні. От це є, що називається, попередження інвесторів. І от це є справжній захист інвесторів. А всі остальні, типу, а хай держава, хай особисто Зеленський, мені скаже, купувати мені біткоін чи ні. Ні, це не Зеленський. Це ви особисто. Купуйте або не купуйте. Вибирайтеся. Я вас попередив, і от, то ж я, комісія по цінним паперам попередила. Але останнє слово все-таки за вами. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити.
Ну, саме основне. Клубок немічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.